характеру і ваше відношення політичне. Дякую. Якщо політичне питання, я щоб в загал було, я говорю так. То, що я починав, я повторюся і скажу. Я хочу, щоб... Я скажу, що собою є управління внутрішніх справ будь-якого, допустимо, області, це зрозуміло. Є там дуже багато хороших, нормальних людей. Їх треба просто підняти і допомогти стати на ноги. Є люди, з якими треба попрощатися. Я, ви хочете сказати, що, що яке відношення моє політичне? Якщо я війду від вас, то я вам гарантую, що кожного кварталу, як мінімум, я буду тут. Я ще більше скажу. Кожен керівник, який буде негатив нести по управлінню, він буде зі мною тут. Тепер більше. Я хочу повернути дехто із всіх, тих, що позвільняли. Я знаю, що робилося при пану Лазутку тут. Я не крепкою боюсь, я знаю, що це клюївський хлопець. Більше того, була така система, що я не розумію працівників, як вони можуть пізно вечором якісь наради проводить. Я не розумію, як можна при цьому жінок матами-перематами, вибачайте, і таке там було. Я скажу, що настільки вже опустилися в цинізмі дехто з тих керівників. А тепер по правому сектору. Я, хочете мою оцінку дати, я поважаю цих людей. Поважаю за те, що вони на певному етапі життя взяли на себе непросту місію. Мабуть, то ту, що називається силово, і не кожен там погодиться. Треба їм за це дякувати. Но на сьогоднішній день, якщо ви хочете мою оцінку, я б з ними разу сів би і сказав би, хлопці, правопорядок починається не з правого сектора. Починається від того, як ми реагуємо на вулицю, реагуємо на економічні злочини. На сьогоднішній день ми тут говоримо за дуже багато таких питань, що вчорашня влада, вона ніде не світиться. На сьогоднішній день вона така, як треба. Завтра засвітиться. Ні, я не за це. Я говорю за свою. Я скажу, якщо правий сектор підтримав би мене в наведенні порядку, називається, я на їхній стороні. Якщо вони будуть до людей приходити і зовсім іншими питаннями займатися, хай вибачать, я не на їхній стороні. Андрій, зачитайте.